Цього тижня стало відомо, що водоканали України зіткнулися із нестачею хлору. Його використовують для знезараження води. Причина – єдиний в країні постачальник-виробник хлору – завод «Дніпроазот» у Кам'янському – припиняє свою роботу. Директор заводу запевняє, підприємство готово відновити виробництво. Наразі потрібний лише дозвіл антимонопольного комітету на нову ціну для хлору або знижки на газ. Для того, чтобы все заработало, у нас есть две составляющие. Либо цена на нашу продукцию должна вырасти до той цены, которая будет позволять работать неубыточно хотя бы, либо должен опуститься производный продукт или сырье для нас, газ. В обласному центрі, нагадаю, проблему з хлором готові вирішити за рахунок закупівель за кордоном. В обласній раді скликали спеціальну нараду щодо проблемного питання. Сподіваються на рішення антимонопольного комітету і завіряють, ціни на воду для населення значно зрости не повинні. Найбільш імовірно, всього на 2-3%. На жаль, є зростання, але воно навіть на поверхневий аналіз об'єктивно обумовлено тим, що підприємство, яке ще вчора виробляло цей рідкий хлор для водоканалів як просто невелику частину загального комплексу і загального об'єму продукції, наразі буде вимушено сфокусуватися тільки на виробництві цього. Зростання суттєво, але в загальному тарифі воно не буде так масштабно відчутно.